обідній час п'ятниці став для Смілянської вулиці Василя Симоненка, м'яко кажучи, неспокійним. Один із сусідів влаштував стрілянину. Жінка, що постраждала внаслідок такої агресії, ледь стримує емоції і сльози. День був спокійний. Я закручувала тисок. Почула вистріли. Вибігла на вулицю, стоїть сусід з рушницею, кричить, що раси перша, і три вистріли були в мою сторону. Він попав в мою собаку. А його розлютила саме собака, так? Так. Да. Він сказав, що моя собака там на когось накинулася. І він оце з рушницею на неї вилетів. Ну, це собака Джек Рассел, це невелика собачка. Тобто накинуться Джек Рассел, ну, ви розумієте, що таке Джек Рассел і що таке накинуться. Ну, ось ви зайшли, моя собачка бігає, вона кинулася. Собака зараз в клініці, її на операції, з вогнепальним. Ну, а як сталося? Тобто ви почули спочатку постріли, да, коли ви почула. Вийшли? А коли я вийшла, то він в мене цілився, в мене лічно були три постріли. Ну, попав він в мою собаку. Це Джек Рассел, пес пані Олени. Живе у неї з осені минулого року. А це Женя, друга собака із цього ж подвір'я. Сусіди, що вибігли на вулицю після інциденту, всі в один голос твердять, ця парочка чотирилапих зовсім не агресивна. Бігали собі по вулиці, нікого не чіпали. Таня, ви теж можете підтвердити, що сьогодні у вас таки був інцидент на вулиці? Ну, я нас, власні, очі не бачила, через те, що я не була присутня. Ну, по розказах. Ну, вистріли ти чула? Ну, вистріл один я чула, бо ми отсюда далеко були. Один вистріл собаку я чула. Собаку ви забирали? Собаку ми знайшли вже по слідах, де вона була, лежала, вже була ранена собака. Тобто вона ще тікала, так? Да? Вона ж забігла, просто Олена, що її не побачила, як вона забігла в двір. А ми вже по слідах знайшли, вона вже. Ну, а взагалі ви підтверджуєте, що та собака була не агресивною? Ну, звісно, підтверджую. Я ніколи не чула, щоб вона й гавкала. Навіть бігати, ну, бігала, ну, гавкати я ніколи не чула. Щоб... Тобто ніяких нарікань тут по вулиці про неї не було, не, саме на цю собаку? Не знаю, нічого такого не чула. І до цього у вас інцидентів по вулиці не було, от саме з тваринами чи взагалі якось? Ні, ну, бігають собаки, ну, собака як собаки, бігають, різні собаки бігають. Ну, а так, щоб стріляли в собак, то так. Це перший раз в людей. Та ще й на людей цілюється, якщо по розказам. Скривавлена собака ще встигла забігти у власний двір. Саме по слідах крові її знайшли сусіди. Та поки власниця тварини була у шоковому стані, вони відвезли чотирилапого пораненого у ветклініку. Що з собакою там? Я їй взяв там челюсть, кров на тим на челюсті, розірвана челюсть, а буклина, що вона там, ну це не знаю, може ще десь. Вона в крові, воно цей погрузив воно. Футболка, куточка, вона в крові. А що там? Я бачив, що на челюсті. Кров застиг, вона як держава, так ось так. Ну, він скавчав, да, сильно, ну, йому больно. Ноги піджаті, боль, ну, понятно, що це. Сразу приїхали, він зробив три укола, положив, поки він здержався, вийшов на вулицю, мабуть, уколи подіяли, тому що коли ложив, вже не скавчав нічого. Ну, обезболюче зробили, сказав, потім противошокове і все. Я сказав, що вогнепальне. На місце такої пригоди викликали поліцію. Слідча група працювала і з потерпілою, і з горе-мисливцем. Ми викликали поліцію, приїхала поліція, вилучили рушницю, зафіксували кров, зафіксували, що собаку відвезли з вогнепальним. Оце тільки-тільки перед вами поліція приїхала. І тепер які подальші дії, що вони сказали, що загрожує? Буде штраф. Лише штраф за да, це? За те, що в мене цілилися. Ну, а ваші подальші дії ви будете ще подавати? Він же фактично і загрожував вашому життю, і морально ж вас ображав. Ну, дивіться, я взагалі не розумію цю ситуацію, я ще в шокі. У мене чоловік на війні, син на війні, брат на війні. Всі на війні, і оце я живу в цьому місті, і мені через хату воно з рушницею ходять і поружуть. В мене просто стріляли. І що людина? Віддала на війну сина, чоловіка, брата, і її обзивають сєпаршею. Як це? Ну от оце просто, як це? І з цим запитанням та, власне, що викликало таку агресію чоловіка, ми пішли спитати у нього. Свою агресивну манеру спілкування сусід продовжив далі. Ви можете пояснити, чому ви сьогодні стріляли от у жінку і в собаку на цій вулиці? Що трапилось, який був прецедент? Хто стріляв? Ви стріляли.
Він стріляв. У мене зараз собака знаходиться в клініці з вогнепальним пораненням. А нащо ти її допустила на мою дитину? На свою яку собаку? Я дитину кого напустила? Що вона покусала мого Ну, покажіть дитину. Мені свідоцтво, що моя собака покусала вашу дитину. А де свідоцтво те, що я? Ну, вас вилучили рушницю. Що? Вилучили? Так, да, ви стріляли в мене. Три постріли були в мене. Да. Альона, а ти нормальна? Я так. Да. Ну, чому рушницю вилучили? Ліна, він вискажеться. Поясніть, при чому тут собака? Чого її стріляли? Ну, тобто, де на вашу... Що вона кинулася на мою жінку, собака? То на дитину чи на жінку? Спочатку на дитину, а потім на жінку. А де це сталося? На вулиці? А де ж? Звісно, на вулиці. Сьогодні... Ви поїхали в лікарню, у вас є свідоцтво, що моя собака покусала вашу дитину. Та пішли ви нафіг отсюда всі! А яка саме собака покусала? Бо їх було дві, кажуть, яка покусала, ту, що поранили? Треба чи... ота, вона задовбала, вона забігає до мене в двір і кусає. А що лише ті? Стріляли дві години назад. У тебе? Так, да, в мене три постріли. Ви з рушниці. Ти взагалі нормальна? Я так. Да. Поліція була, рушницю вилучила. Була поліція, так. Да. І що, ну, я стріляв? Ну, на якій підставі вилучили рушницю? Гільзи понаходили. Такі саме головне, чого я сіра, прошу, об'ясни мені. У мене все сім'я на війні. Закрий своїх собак, щоб вони не бігали і не кусали людей. Покажіть мені, а що де я ви звернулися в лікарню, що мої... Показую, покажіть да. мені укуси моїх собак. Ти, ну, ти вже показала, що ти хочеш в мене? Так що я вам показала? Я вас міщу вам, де моя собака покусала вашу... Пошла вон отсюда! Оце таких мій чоловік іди зараз захищає. Заводять собак, вони ходять, не можна пройти по вулицям. Ну от зараз ми свідки, ось вона ходить, собака ж ні на кого ось не кидається. Собака сидить, оця покусала. Ось моя собака сидить. Та але ж ви цілили в людину. Ви з рушниці. Я? Да, я поліцію визвала, так. Да. Три постріла. Так. Да. Три постріла було. У мене є свідки, сусіди. Три постріла. На щастя, твердять свідки, що постраждала тільки собака. Вже в клініці встановили, що у її тулубі та голові знаходилося 34 дробини. Лікарі провели операцію, та ніяких гарантій, чи виживе собака, чи ні, вони не дають. Ось ця Женечка, це ж Петя її привіз з Донецька. Це було вже давно. Петя там знаходився в окопі. Він її дуже маленько підібрав. Він з нею там... спав, він її виходив і потім привіз. Адже красила того, що підстрелили, зоозахисники, хтось викинув, Леночка підібрала і теж вони вдвох. Ну вони ну, спокійні, спокійні, ну тут же сусіди знають цих собак. Вони просто такі люблять погуляти, але в принципі до людей вони доброзичливі. Ну, да, знаєте, так, байдички, да, такі. Доброзичливі, да. Тому що не вона їх як би виховувала. Це там, якщо собака вже виховується, та читайте, в окопі виросла там до півгоди. А тут взагалі неізвісно, у кого він був. Тобто, ну, але ж вони прижилися, ні, все-таки вони були соціалізовані. Вони накормлені, обхожені, да. Ну так от вилітають іноді. Ні, тут перепригує, Джек Рассел перепригує, а Женя перелазить через забор. Тому вони іноді опиняються у вольнах. Тож наразі з життя підстреленої собаки борються лікарі, а правоохоронці будуть встановлювати всі обставини такого конфлікту. Як можна серед біла дня цілити у людину зі зброї і стріляти посеред вулиці?